Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до марафону «Єдині новини». Пане Євгенію, вітаємо вас. Вітаю. МВС фіксує злочини рашистів стосовно ситуації, так, цинічного, зухвалого убивства в Оленівці. Якими даними можете зараз ви поділитися із нами, із нашими глядачами? Як, скажімо, Міністерство внутрішніх справ зараз в який спосіб може фіксувати і надавати дані стосовно цього злочину? Безумовно, той жахливий, цинічний воєнний злочин, який було вчинено в Єленівці, не має жодного виправдовування чи прощення для тих, хто його замовив та безпосередньо виконав. І українські правоохоронці вже працюють по встановленню всіх тих, хто був причетний до його організації. Ми маємо певні позиції, в тому числі на непідконтрольних територіях, і, як вже було зазначено, кожен, хто вчиняє ці злочини, буде притягнутий до відповідальності, і ми для цього використаємо всі можливі інструменти, як національну юрисдикцію України, так і міжнародні судові інстанції. Це яскраве свідчення того, що ворог не зміг побороти наших гвардійців, поліцейських у відкритому двобої, тому він підійшов до їхнього знищення, грубо порушивши всі можливі правила та звичаї ведення війни, знищивши, по суті, військовополонених, які перебували під захистом Женевської конвенції. Не пробачимо, притягнемо кожного, встановимо будь-кого, хто був причетний до вчинення цього злочину. А якщо ми проаналізуємо безпекову ситуацію за минулу добу, загалом, як ми можемо зорієнтуватися, кого обстрілюють зараз найбільше, які області найбільше потерпають, і скільки всього обстрілів поліція взагалі зафіксувала? Ми продовжуємо активно фіксувати ракетно-артилерійські обстріли ворога. Лише за минулу добу ми побачили 53 обстріли. Ми бачимо, як ворог лютує, ми володіємо інформацією про суттєве зменшення кількості ракет, якими на сьогоднішній день володіє Російська Федерація. Тим не менш, вони продовжують обстрілювати, і об'єктами обстрілів в переважній більшості є саме, наголошу, мирні об'єкти. За результатами останньої доби загинуло 34 особи мирні, і ми так само фіксуємо всі ці обстріли з тим, щоб формувати доказову базу і притягувати російських воєнних злочинців до кримінальної відповідальності. Найчастіше били по Луганщині, Донеччині, Запоріжжю і Миколаївщині. Пане Євгенію, а як просувається на даний момент розмінування, які території зараз в пріоритеті, і хто із закордонних партнерів нам зараз готовий надати руку допомоги? Буквально сьогодні Державна служба надзвичайної ситуації зібрала всіх керівників областей для проведення робочої наради, і одним з пріоритетних питань було активізація гуманітарного розмінування території України. І для прикладу я можу навести Київщину, яка звільнена від ворога вже понад 4 місяці, і лише за останню добу наші піротехніки виявили, знешкодили близько 2000 боєприпасів. І майже така сама кількість, в середньому там 1300-1500 боєприпасів, виявляється і знищується на щоденній основі. Так само ми можемо зазначити, що звільненими від мін є на сьогоднішній день близько 67 тисяч гектар, і це приблизно п'ята частина території, яка підлягає гуманітарному розмінуванню. І цей шлях ми активно торуємо спільно з нашими міжнародними партнерами. Буквально ближчими днями на виконання домовленостей президентів двох країн до нашої держави має прибути команда з Еквадору. Вони прибудуть для допомоги в гуманітарному розмінуванні зі своїм спорядженням, і все це
виключно в рамках тої гуманітарної допомоги, яку надає нам дружня держава. Попри відстань, попри різність в континентах, вони так само ненавидять рашизм, вони так само проти нелюдського поводження окупантів на території мирної європейської держави. А одне уточнення, пане Євгенію, а ось ДСНСники, які приїжджають з-за кордону, ті ж еквадорці, вони приїжджають безстроково чи на якісь конкретні терміни? Вони приїздять на конкретний період часу, і у разі потреби ми, безумовно, будемо клопотати про продовження терміну їхнього перебування. Це надзвичайно важливий дружній жест допомоги, оскільки це фахівці, які не потребують навчення або додаткового обладнання. І, безумовно, Еквадор став вже не першою країною, яка надає нам допомогу в цьому напрямку. Ми надзвичайно вдячні командам з країн Балтії, з Польщі, з інших європейських країн, Сполучених Штатів Америки, які так само або направляли до нас спеціалістів, або направляють нам відповідне спеціалізоване обладнання для розмінування. І хотів би знов наголосити на пильності. Якщо, наприклад, військова адміністрація тої чи іншої області забороняє купання, то до цієї заборони варто дослухатись, бо кожне її порушення може вартувати вам життя. І яка у нас зараз ситуація на кордоні із Білоруссю? Наскільки безпечно в прикордонних зараз регіонах України? І яка ситуація із ДРГ, зокрема? Наразі всі наші прикордонні області і відповідні поліцейські підрозділи у взаємодії з іншими складовими елементами системи безпеки і оборони продовжують оперативне відпрацювання всіх суміжних областей з територією Російської Федерації та Білорусі. І через руки правоохоронців проходять до декількох тисяч громадян щодня. Першочергово, безумовно, вивчаються підстави перебування на території України іноземців. Так само об'єктами більш пильної уваги є переселенці. І ця робота дає свої результати. Хочу сказати, що протягом останніх днів найбільш плідними виявилися результати діяльності на Чернігівщині і Волині, де за результатами діяльності органів Національної поліції було вилучено декілька десятків зброї, в тому числі автоматичної, а також тисячі набоїв, гранат, протитанкових гранатометів і навіть авіабомб. Загалом хочу зазначити, що обстановка залишається досить напруженою, тому не забудьте обійняти своїх ближніх. Дуже дякуємо. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.